Ворожа конкуренція чи нещасний випадок? У Запоріжжі горів новий бар. Біля центрального пляжу палали неексплуатовані дерев'яні конструкції. З пожежею рятівники впоралися майже за годину, повідомляє прес-служба ДСНС. Заклад повинен був відкритися 7 червня, та через загоряння відкриється пізніше, написали адміністратори бару в мережі. Є підозра на навмисне підпалювання конкурентами, але причина ще не встановлена. За фактом події ведеться розслідування.